Але поки ми були разом, моїм найбільшим скарбом було наше кохання, наші турботи про дітей, про наше домашнє вогнище. Але от ти пішов, пішов на цю кляту війну. Я залишилась сама, сама зіткнулася з цим щоденним життям. Не вистачало коштів, не вистачало коштів. Що я мала чинити? Загинути в злиднях? Загинути разом з дітьми? Та я вхопилась за той спосіб, який мені підказала ця мадам, стала її компаньонкою, і я отримала те, чого я бажала, гроші. Але я ж заради нас. Я хотіла, щоб тільки ми це мали, наші діти, наше домашнє вогнище. І ти мене засуджуєш. Чи ж тисячі не роблять так само, як я, тільки в більших розмірах? Поглянь довкола, як створюються достатки, багатства, ціною нужди, чихось принижень, страждань, ціною ущиплених дітям шматків хліба і те, що робила я. Ой. Та багато з тих дівчат, яких ми вербували, прямо казали, хоч би ви, пані, продали нас, хоч б турецьку неволю, аби вирватися тільки звідси, з її нужди і приниження. Можливо, для них це було навіть краще. Я намагалася вирватися з того болота. Не тільки вже, мамуся, прошу тебе, я знаю, мені немає виправдання. І що багато говорити про те, що вже сталося і чого змінити не можна. Чуєш? Дзвонять. Це вже прийшли по мене. Поліція. Іди зустрінь їх. Зустрінь. Поліція, з сусіднього покою пролунав постріл. Це Анеля наклала на себе руки. І от тим і скажи, ким ти її називеш? Злочинницею? Чи жертвою обставин? Скажи мені! Журо, скажи! Розумієш? Це все! Театр! Театр! А не життя! Розумієш? Віра! Іноді в театрі більше життя, ніж в самому житті! Ну, я не розумію. Я не розумію. Ну, скажи мені, Шуро. Ну, скажи. От скажи, звідки? Звідки в тебе стільки всепрощення і любові? Шурочко, розумієш? Інший час. Люди всі змінилися. Розумієш? Люди як люди. Якщо не вірити в людей,